17 травня. Коротко про стан справ в місті. Все у нас без змін, паливна криза спостерігається і надалі. Сьогоднішнього дня хотів би зробити оголошення, мабуть, всі читали, у нас зміни в комендантській годині відбуваються. Сьогоднішнього дня комендантська година у нас 23 години до 5 ранку, збільшення йде на 1 годину, тому це спричиняє, знову ж таки, зміни руху графіку автобусів. Хотів би наголосити, слідкуйте за повідомленнями. Ми сьогодні будемо зустрічатися з перевізниками. Ми з завтрашнього дня, скоріше всього, збільшимо рух автобусів, зокрема 34 і 30. 34 з Загребля у нас останній рейс буде відправлятися о 17.30. А 30-й, я думаю, збільшимо, тому що о 20.30 останній відправляється з автостанції. Це занадто рано, тому слідкуйте за повідомленням. Найближчим часом ми змінимо графік руху автобусів. Все інше працює без змін. Ми працюємо в тилу. Хочеться подякувати волонтерському руху, як зазвичай, всім, які працюють. У нас також буде відкритий, я думаю, найближчим часом ще один проєкт, зокрема волонтерський, ми анонсуємо його трішечки пізніше. І будемо надалі знаходитися в тилу і допомагати нашим Збройним силам і тимчасово переселеним громадянам, які знаходяться у нас на сьогоднішній день в місті. Тому традиційно дякую Збройним силам України за те, що збережуть нас спокій, зокрема в Смілі, в Черкаській області. Слава Україні!